Кафедра культурології та філософії у своєму навчальному плані має курс, який стосується бакалаврів. Курс називається «Основи гендеру». Крім того, є ще вибіркові курси, які називаються «Феміністичні студії» і «Філософська ревізія гендеру». Що таке гендер? Гендер – це є соціальна стать. Коли людина народжується біологічно, вона народжується в якійсь статі – чоловічій або жіночій. З часом, коли ми стаємо дорослішими, ми вступаємо у контакти з іншими людьми, тобто соціалізуємося, входимо у суспільство. Під час входження в суспільство ми вже не є просто біологічно жінками чи чоловіками. Ми повинні показати, що є жінкою або чоловіком. Тобто це є соціальна стать, спосіб поведінки, одягу, говоріння, спосіб того, що ми любимо, чому ми надаємо перевагу. Це все є спосіб соціалізації, тобто соціальна стать. Фактично, таким чином ми показуємо, чоловіки показують, що вони є мужніми, тобто маскулінними, а жінки показують, що вони є жіночними, тобто фемінними. Коли людина маленька, коли вона народжується, в неї є біологічні механізми, за допомогою яких вона виживає, а також різноманітні інстинкти і способи пристосування до світу. У суспільстві ми також маємо такі способи пристосування. Щодо нашої статі, ми використовуємо таке поняття як гендер. Якщо говорити про курс «Основи гендеру», то він передбачає розгляд цілої низки проблем і надзвичайно цікавих тем, які стосуються того, як ми проявляємо своє жіноче і чоловіче у суспільстві. Одна із цих проблем, вона торкається мови. В українській мові є гендерно заангажовані слова. Найчастіше це є професії. Але крім професій, є слова, які специфічно відображають жіноче і чоловіче. Зокрема, наприклад, давайте розглянемо таке слово, як «берегиня». Берегиня – це жінка, яка піклується про свою сім'ю, про домашнє вогнище, про своїх дітей, дбає про добробут. Скажіть, будь ласка, хіба немає чоловіків, які піклуються про свою сім'ю, сучасних, які дбають про домашнє вогнище, турбуються про побут? Звичайно, є. А чи є відповідник в українській мові до слова «берегиня»? На жаль, немає. Або інше слово чоловічого роду – «пілот». Пілот – людина, яка керує, управляє літаком. Є зараз пілоти, жінки? Звичайно, є. Є дуже високого професійного рівня. Але, на жаль, в українській мові є лише слово «пілотка». Але пілотка – це не пілот. Вона має зовсім інше значення. Тому одне із питань, яке розглядається в курсі «Основи гендеру», це є питання фемінітивів. Тобто питання, коли ми, наприклад, професії – чоловічого роду, озвучуємо також і в жіночому роді. Зокрема, в сучасній українській мові варіативними є такі слова, як вчитель – вчителька, вихователь – вихователька. Але чомусь не є варіативними інші слова. Наприклад, директор – директорка, кандидат – кандидатка, доповідач – доповідачка, історик – історикиня, етнограф – етнографиня, чи, наприклад, митець – мисткиня. Я вважаю, що ці слова повинні бути використані у мові. Інше питання, яке розглядається в курсі «Основи гендеру», це питання рівності статей у суспільстві і можливості реалізації своїх прав і своїх обов'язків у суспільстві однаковою мірою і чоловіками, і жінками. Приклад хочу навести із професійної діяльності. В Україні і до сьогодні діє закон, в якому перераховуються професії, які заборонені для жінок. Зокрема, серед таких професій, наприклад, водій автобуса, коли місць в даному автобусі більше ніж 14, водолаз, парашутист-пожежник, машиніст-бульдозера, тракторист-машиніст, зокрема і на комбайнах. Скажіть, чи може на сучасній техніці працювати жінка? Я думаю, чому ж не може? Може.
З іншого боку, чи часто ви зустрічали чоловіка, який працює в дитячому садочку помічником виховательки? Чи, наприклад, вчителя молодших класів? Чи чоловіка, який знаходиться у декретній відпустці по догляду за дитиною? Всі ці питання безпосередньо стосуються гендерної теорії і розглядаються в курсі «Основи гендеру». Ще одне питання, яке піднімається в даному курсі, це є питання гендерних стереотипів. Стереотипи – це усталені способи поведінки, які не вимагають глибокого осмислення. Зокрема, якщо говорити про гендерні стереотипи, то тут доречно задати такі питання, на які дуже важко дати відповіді. Наприклад, що таке жіноча логіка? Чи можна справжнім чоловікам плакати? Чи можна справжнім жінкам не бути берегинями домашнього вогнища? Чому дівчатка мають бути охайними, а хлопчики – ініціативними? Чому чоловік-директор уявляється надійним, а директорка – найчастіше це жінка-кар'єристка? Такі питання піднімаємо ми кожного дня, і вони стосуються кожного з нас. Інші теми, які піднімаються в курсі «Основи гендеру» – це, наприклад, психологічні аспекти статі і гендерної теорії. Тут ми розглядаємо ідеї психоаналізу Зигмунда Фрейда і, наприклад, аналітичної психології Карла Густава Юнга. Інша проблема, яка піднімається – це гендер та релігія. Це ревізія традиційних релігій, а також розгляд нових релігій, також і неорелігій, які орієнтуються на рівне включення чоловіків і жінок в культову діяльність, а також і в догматичну діяльність. Крім того, курс передбачає питання, які стосуються філософії статі від античної традиції і до постмодерну. В цьому блоці ми розглядаємо питання рівності і представленості чоловіків і жінок у світовій культурній традиції від найдавніших часів і до сьогодення.